Сьогодні вже ранок 16 травня, 813-й день героїчної оборони України від навали російських окупантів. І ми продовжуємо на каналі ОБОС ТВ. З вами огляд мапи бойових дій. І сьогодні я звернув увагу на основні напрямки, на яких є небезпечні дії, найбільш інтенсивні небезпечні дії російських окупаційних військ. І спочатку хотів би звернути увагу на таку локацію, як Роботине. Саме Роботине останнім часом викликає багато питань у як ЗМІ, так і в інформаційному просторі. Що там відбувається? Справа у тому, що російські окупаційні війська та російська пропаганда розповсюджує інформацію, що Роботинський виступ, він зрізаний. А саме Роботине, воно знаходиться вже під окупацією росіян. Скажімо так, цю інформацію час від часу, в тому чи іншому сенсі, намагаються підтримувати і наші українські ЛСДшники, лідери суспільної думки, називаємо це так. Роботине, в принципі, є для росіян дуже важливим в питаннях повернення контролю над Роботинським виступом, який заважає росіянам більш розширювати свою діяльність на Оріхівському напрямку. Але треба зауважити ось на чому. Росіяни фактично з лютого 2024 року час від часу заявляють про те, що Роботине під їх контролем. Вони про це заявляли в березні, вони про це заявляли в квітні, на початку травня. І от в нас вже розпочалась друга половина травня, вони продовжують заявляти, що повністю контролюють Роботине. Справа у тому, що під час бойових дій та штурмових дій в напрямку Роботине росіяни дійсно мають можливість закріплятися, зачіплятися, навіть я сказав би так, за південні локації самого села. Але у тому то і справа, що одна це коли ти зайшов, а зовсім інше, коли ти звідти вже ніколи не вийдеш. І одна з цих локацій – це Роботинська школа. Вона знаходиться саме ось в цій сірій зоні, на яку ми зараз звертаємо увагу. Тут погана якість, але загально, що відбувається? Вони заходять на околиці самого села, те, що від нього залишилось. Вони чіпляються за те ж саму будівлю школи, а потім їх там знищують. В принципі, після того, як вони доповідають, що контролюють село, вони вже не контролюють нічого. Але це не означає, що ситуація дійсно там складна. Росіяни постійно відпрацьовують по цій локації авіаційною компонентою, артилерією, і шторми вони регулярні. Для них є принциповим захоплення Роботине, і тому тиснути та наперед заявляти про захоплення цього села вони будуть і надалі. Рухаємось далі. Далі я хотів би звернути увагу одразу ж на Куп'янський напрямок, тому що на Куп'янському напрямку росіяни починають активізувати свої дії. Вони все частіше здійснюють штурмові дії, наприклад, в районі Сіньківки, яка є основним бастіоном таким собі до безпосередньо Куп'янська. Окрім всього іншого, росіяни концентрують удари на Стельмахівку, Берестове, Новоігоровку, Піщаного, Твердохлєвого і так далі. І в принципі, з урахуванням того, що в них достатньо серйозний тут потенціал по механізованій компоненті, я нагадаю, що тут діє група військ «Захід», і я завжди звертав увагу, що у групи військ «Захід» найбільша танкова компонента з усіх в зоні бойових дій. Майже 1000 танків,
Це одна третина від загальної кількості усього танкового потенціалу російських окупаційних військ на тимчасово окупованих територіях в Україні. Тому загроза досить серйозна, хоча, знову ж таки, повертаємось до того, що в цій локації вже більш ніж як рік російські окупанти не можуть нічого зробити з нашими бастіонами, такими як Сіньківка, наприклад. І хотів би звернути увагу на Краматорський напрямок. Краматорський напрямок – це, звісно ж, Часів Яр. Справа у тому, що тут росіяни готують досить інтенсивні бойові дії, інтенсифікувати бойові дії найближчим часом. Тобто ми зараз переходимо з вами вже в другу половину травня. Друга половина травня є для них такою показовою в питаннях обмеженого часу на реалізацію наступальних дій. Тому найближчим часом треба очікувати більш інтенсифікованих спроб зайти на східну частину міста, саме на східні околиці, та закріпитися там. Для цього будуть використані не тільки піхотна компонента, але в достатньо великій кількості і механізована компонента. Цілком можливо, що вони не будуть жалкувати взагалі свою механізовану компоненту підрозділів, що вони робили до того. Отже, будуть достатньо серйозні механізовані штурми. І найголовніше, Часів Яр, він має ту ж саму проблематику зараз, як свого часу мала і Авдіївка. Це відсутність повноцінного прикриття повітряного простору. І по Часову Яру продовжує працювати російська авіація. Тому, якщо не буде виправлено тих помилок, а не завжди це в наших можливостях їх виправляти, а багато що залежить від наших міжнародних партнерів, щодо забезпечення Часового Яру необхідною кількістю артилерійської компоненти, а також прикриття повітря, то дійсно авдіївський сценарій може повторитись. Хоча, знову ж таки, росіяни станом на сьогодні не змогли створити необхідні умови для розпочатку своїх наступальних дій саме на Часів Яр. І, звісно ж, район, який зараз багато кого бентежить, багато кого викликає питання, це Харківщина. Я не можу не обійти стороною Харківщину, оскільки продовжується зараз велика кількість вкидів здійснюватись не тільки російською пропагандою, а й, повторюсь, нашими ЛСДшниками. Безпосередньо вкиди того, що Вовчанськ захоплено, вже в Липцях йдуть бойові дії, отже, раджу довіряти офіційній інформації щодо подій. І скажу так, зараз ми спостерігаємо за тим, як операція прикриття кордону переходить в стадію загальновійськової операції по обороні. І росіяни, як ви можете бачити, після того, як вийшли на перші рубежі, вони загальмували своє просування. Як я говорив, так і продовжую говорити. Все, що відбувається зараз при кордоні смузі Харківщини, про це було відомо заздалегідь, що це буде рейдового типу диверсійно-терористична діяльність невеликим контингентом, саме, повторююсь, при кордоні смузі. Тобто для Харкова загрози оточення або захоплення нема, відсутня загроза для Харкова, як для міста, яке можуть захопити російські окупанти такою кількістю. Їм не вистачає достатньо для цього ресурсу. І я неодноразово протягом останніх днів звертав увагу на те, що по сірій зоні, де вони просувалися, навіть там їм це вдавалося не настільки швидко та не настільки ефективно, як загальновійськові є вимоги до просування, наприклад, кількістю дополка в наступі. Вони не змогли за 24 години просунутися на 6, 8, 10 кілометрів, що
середньостатистичний показник в наступі, якщо ми говоримо про полковий функціонал. І зараз вони знаходяться на відстанях все ж таки менших, аніж могли б, якби дійсно ефективно проводили ці наступальні дії. Але треба звернути увагу на те, що виданню Сіньхуа дав інтерв'ю такий собі злочинець, який знаходиться у розшуку Міжнародного уголовного кримінального суду, Путін. І він вперше за довгий період заявив, що задоволений китайською версією мирних перемовин, і цілком можливо, що він був би не проти використати саме таку концепцію мирних перемовин з Україною. Тобто концепцію, що все, що захопила Росія, залишається за Росією. І російські війська не виводяться з території України. А це якраз те, чого намагався досягти Путін своїми діями зараз на Харківщині і не тільки. Він намагається напередодні саміту миру в Швейцарії створити противагу формулі Зеленського. Формула Зеленського полягає у тому, що Україна усіма шляхами буде прямувати до повернення 1991 року кордонів. Тобто це фактично наратив, який повинен сприйматися як єдиний вірний для виключно вирішення питання миру в Україні, тільки кордони 91-го року. Ну і, звісно ж, капітуляція Російської Федерації. У Путіна не було жодної противаги, якоїсь альтернативи цій формулі. А Росію ніхто не слухає. І її слова всерйоз не сприймають. Тому Китай в даному випадку на дипломатичній арені для Путіна відіграє роль такого собі, ну як то кажуть, передаста. І саме вони передають міжнародному суспільству ось таку версію, яка повністю влаштовує Путіна. І Путін це підтверджує. Але щоб мати ще якийсь вплив, тиск на міжнародне суспільство, він демонструє, що Росія може ще воювати довго. Ось у них там успішний наступ в Харкові, в них там успішний наступ на Донбасі, Донецькій області, нібито так, умовно. Хоча, якщо проаналізувати ці здобутки, ну, чесно кажучи, успішною загальновійськовою операцією це важко назвати. Але головне – це пафос та інформаційний супровід. І супровід якраз не тільки російська пропаганда надає, а й місцеві українські ЛСДшники, які, на жаль, але допомагають російській пропаганді своєю панікою і взагалі непрофесійним оглядом того, що відбувається. І іноді навіть іноземні видання, наприклад, New York Times, яке також почало зараз форсувати тему з мирними перемовинами та заморозкою війни на по сценарію Північної та Південної Кореї, що, звісно ж, нам не вигідно. Ми повинні розуміти, що будь-яка заморозка війни, вона закінчиться повним знищенням України, тому що тоді Росія буде мати можливість накопичення ресурсу набагато більшого, набагато потужнішого, який зупинити вже буде неможливо. Наша мета – виснажувати, продовжувати виснажувати Російську Федерацію, і іншого вибору в нас нема. Будь-хто, хто говорить зараз за мир з Росією, він підписує фактично, ну скажімо так, зобов'язання про самогубство. Це буде смертний вирок для України, якщо буде мир з Росією. Це факт. Росія буде накопичувати ресурс, і вона має можливість накопичувати ресурс набагато швидше та набагато більше, якщо він не буде знищуватися, звісно ж. І потім її зупинити буде майже неможливо. Тому дуже добре думаємо про те, що відбувається, під саме які дати воно відбувається, під які події. І якщо ці події, вони так швидко почали форсуватися, то чи це не говорить про те, що насправді король
голий. І насправді йому дуже важко зараз продовжувати цю війну. І він намагається викластись на максимум, щоб досягти основної мети. Мати можливість паузи. Перепочити, а потім почати знову. Думаємо про це. Зберігаємо тверезий розсуд і критичне мислення. Слава Україні! Слава нації!